23 квітня відбувся візит делегації Департаменту охорони здоров'я Київської ОДА в рамках моніторингових перевірок за дорученням президента 29 лікарень Київщини, що задіяні під лікування від ковіду. Делегація відвідала реанімаційне відділення, оглянула приміщення, де зберігаються ліки для хворих на ковід. Дякуємо вам, дякуємо губернатору. Медперсонал забезпечений, а для нас на сьогоднішній день це найбільш важливіше – це захист медичного персоналу. Звичайно, важливо також здоров'я пацієнтів, але на сьогодні наш медичний персонал на передовій. Вони є воїнами тільки не з автоматом, а з фонендоскопом. На сьогодні є знову ж проблема. Коли купуємо в аптеці, да, є різні ціни. От ми, наприклад, закупили цей флінокс по 700 гривень упаковка. 700 гривень, але його дуже мало. Ми його чекали 3 місяці, поки отримали з фірми. Інші препарати, вони майже в 2 рази дорожчі. Після огляду приміщення ліків відразу кілька рекомендацій. У кабінеті генерального директора підвели підсумки першої половини візиту і відразу прес-конференція для журналістів. Я переглянула всю лікарню, практично була в реанімаційному відділенні, була в відділенні там, де хворі знаходяться не лише і постковідні, і з ковідом, і які ще не потребують реанімаційних заходів. Хворі спілкувалися з усіма. Взяла пульсоксиметр, практично сама приміряла всім пульсоксиметр. Перевірила наявність кисню в системі. Всі хворі, з якими я спілкувалася, задоволені. Задоволені і працівниками медичними, самим доглядом, харчуванням, ліками. Жодна людина не сказала мені, що вона купувала ліки, які стосуються конкретно лікування ковіду. Завдяки національній службі, адміністрації і насамперед це підтримці місцевої влади, і пакету національної служби, і коштів дійсно у лікарні вистачає на те, щоб забезпечити безкоштовне лікування, якісне. Що можу сказати про вашу лікарню? Вона дійсно вона є особливою, бо розрахована Київська область далеко, ви знаходитесь на території Чернігівської області. Ми на сьогодні, була невелика нарада, і за дорученням Міністерства охорони здоров'я основне питання, яке ми на сьогодні розглядаємо, це розробка змін внесення в госпітальні округи. І враховуючи те, що ви знаходитесь на Чернігівщині, основним питанням, яке стосується, я думаю, всіх мешканців міста, це міста, це куди ми будемо направляти, лікарі будуть направляти, дітей лікуватися, хворих з інсультами, хворих з інфарктами, і яким чином будуть обслуговуватись чернігівчані, які живуть наприкінці в селі, яке знаходиться до вашої лікарні дуже близько, але знаходиться на Чернігівській. Ми будемо зустрічатися разом, враховуючи те, що Київська область, вона теж особлива, бо вона знаходиться вокруг столиці, і в столиці, в якій є дуже багато закладів Академії медичних наук, залізничні лікарні, лікарні СБУ, лікарні МВД. І враховуючи, це госпітальний округ, він буде трішечки відлічатися від тих, які формуються в інших областях. Я думаю, що це питання буде займати значну частину в формуванні нашого госпітального округу, і ми за один стіл переговорів будемо однозначно сідати з чернігівськими керівництвом, з департаментом охорони здоров'я. Я думаю, що я доповім своєму керівництву, і ми будемо виходити на більш високий рівень, щоб не мешканці вашого городу не мали незручності в госпіталізації, і краще їм лікуватися в найближчій лікарні, незалежно від того,
де вона знаходиться, кому вона підпорядкована. Точно так же, щоб мешканці Чернігівської області отримували лікування в найближчому закладі, враховуючи те, що заклад у вас заклад потужний і вже дуже замітно, що дуже багато вже зроблено. Обговорили і тему складних відносин з деякими лікарями, що працюють як фізичні особи-підприємці. Національна служба охорони здоров'я підписує договори з любим лікарем, незалежно від форми власності. Або це сімейний лікар приватної клініки, або це сімейний лікар державної клініки. Самим договором я раджу вам всім його взяти і перечитати. Договором є багато пунктів, в яких виписані всі обов'язки сімейного лікаря, який хоче отримувати кошти від держави через національну службу. І якщо написано в цьому договорі, і держава оплачує лікарю за кожного декларанта окрему суму, то і якщо там написано 24/7, то це мова йде про 24/7. І якщо лікарі кажуть, ми не можемо працювати, я теж не можу працювати 24/7, але в той час, коли мене немає, в мене є заступники. І коли сімейний лікар бере ліцензію, то, мабуть, їх повинно бути 2 або 3. І вони перекривати повинні той час, коли самі недоступні, або в них це зрозуміло всім, що ми не можемо працювати без пристанку. Але чергування в нічний час, в вихідні, в святкові дні повинні організовувати ті, хто прийняв рішення для себе працювати не на державній, не в державній клініці, а в приватній. Якщо лікар не хоче виконувати всі вимоги НСЗУ, він може відкрити частну клініку і не отримувати державні кошти, виставити свій прайс, який йому подобається, і обслуговувати людей 2 години в сутки чи в тиждень. За гроші хворих. Тому тут є лише 2 пункти. Або ти отримуєш кошти від держави і виконуєш всі пункти договору, або ти просто приватний лікар, який працює на себе і заробляє кошти на себе, свою родину, персонал твоєї приватної клініки. Тут немає питань. Підсумковій прес-конференції взяли участь міський голова та генеральний директор лікарні. Дуже приємно, що ми отримали таку оцінку щодо готовності до лікування, в першу чергу, ковідних хворих. Зрозуміло, що сьогодні ми маємо головний виклик – це пандемія, це локдаун, який сьогодні запроваджений на території всієї Київської та Чернігівської області. І це розуміння того, що ця хвиля не остання. Навіть розпочата вакцинація, вона не дасть результату швидко, тим більше, що темпи хотілося б, щоб вони були трохи кращі, але тут і саме суспільство не готове сприймати вакцинацію так активно, як того вимагає виклики ковідні. Тому ми проговорили, а що нам робити далі, як діяти і як розвивати лікарню, щоб бути готовим до більш серйозних викликів, якщо вони такі будуть. Хотілося б, щоб їх не було. Звичайно, хотілося б, щоб не було. І будемо рухатися в цьому напрямку. В напрямку закупівлі додаткового обладнання, стимулювання медичного персоналу, але тут з цим на сьогоднішній день, слава Богу, все добре. Проговорили ту ж саму проблему взаємовідносин між лікарями різної форми роботи. І я тут погоджуюсь, тут треба читати матчасть, як кажуть, вивчати обов'язки кожного. З часом всі зрозуміють, як треба працювати. Ну і третє складове, те, що ми почули, госпітальний округ, для нас воно також важливо. Ми повинні розуміти по тим напрямкам, які ми не можемо забезпечити безпосередньо тут Славутичі, а вони такі. Зрозуміло, що є нейрохірургія, да, хірургія серця, онкологія. Ми повинні розуміти маршрутизацію нашого пацієнта, куди він буде перенаправлений нашими лікарями. Чи це буде виключно Київська область, лікарні Київської області, чи це буде домовленість і Чернігівської області в тому числі, як, наприклад, ми маємо сьогодні тестування по ковіду. ЛР-тестування ми проводимо в лабораторному центрі Чернігівської області, і з цим великих проблем немає. Є певні непорозуміння по деяким аспектам, але ми їх вирішуємо і дякую тут підтримці Міністерства охорони здоров'я, які
стали на нашу сторону і підтвердили, що взагалі все це фінансується з державного бюджету. Тому і тут я бачу нормальну перспективу для того, щоб і наші пацієнти в разі потреби лікувались там, де це можливо, в Чернігові. Ну, давайте будемо казати про місто Чернігів, бо ключові лікарні там. І щоб потенційні пацієнти, які живуть навколо Славутища, в навколишніх селах, мали можливість лікуватись в нашій лікарні. І запит на це також є. Запит на це також є, в тому числі і певні виїзні прийоми наших лікарів, в тому ж Любічі, чи в Ніданчі, чи в інші села. Можна і цим шляхом іти, і це вписується в нашу співпрацю громад, яку ми розпочали вже декілька років по іншим проєктам, в тому числі і по проєкту охорони здоров'я. Потрібно себе берегти, потрібно берегти близьких. Поступають пацієнти в запущених станах, поступають пацієнти в тяжких станах, і в більшості випадків, навіть не в більшості випадків, а 100% пацієнти, які поступають до нашого відділення, це пацієнти з двосторонніми тотальними пневмоніями, більшість з яких потребує кисневої підтримки. На сьогодні лікарня справляється, на сьогодні лікарня навіть має декілька вільних місць, на сьогодні лікарня забезпечена повністю тією необхідністю кисневої підтримки для пацієнтів, яку на сьогодні пацієнти потребують. Я щиро вдячний Олені Володимирівні за позитивну оцінку роботи нашого медичного персоналу, нашої лікарні. Для жителів наших хочу сказати, що і запевнити, що наш персонал зробить все для надання якісної медичної допомоги при необхідності кожному з вас. Бажаємо здоров'я! А після прес-конференції нам відкрили маленьку таємницю. Міністерство охорони здоров'я закупило на сьогодні вже більше 40 машин для Київської області. І екстрена допомога Славутич повністю буде замінені обидві машини, які у вас не дуже гарному стані. Думаю, що до осені, поки договори вступлять в силу і приїдуть машини, до осені по Славутичу будуть їздити нові машини екстреної медичної допомоги. Дякую. Дякую. Повністю обладнані сучасним обладнанням, всім, яке необхідно по табелю оснащення. Тоді вас запрошуємо на перерізання стрічки. Домовились. Ближче до фіналу делегація побувала у приміщенні екстреної медичної допомоги. Візит був маленьким сюрпризом навіть для завідуючої Славутичської підстанції Тетяни Казаріної. В Чернігів уже з'їздили, сьогодні відвезли ОНМК. Ну, у нас є договоренність з чернігівськими больницями і по определеним діагнозам, які не обслуговуються тут, в програмі НЦЗУ, вони обслуговуються в Чернігові. Проблем нет. Они там встречают чуть ли не у порога. Видно вообще не могут. Вокруг места находятся такие села. Да. Вы выезжаете на эти выклики? Нет, это Черниговская область. А можливість маєте? Это же не мы командир. Это все ОДВ должно же нам как-то. Куда нам дают? Вот ДТП, пожалуйста, да, 5 километров. Ну, в общем, вызов получили на планшет и... И мы поехали. Иногда бывает ночью присылают бровары, улица там такая-то. И единственное, что можешь перезвонить диспетчеру по напрямку и спросить, нам действительно ехать бровары? Да. Да, нам действительно ехать бровары? Или у них там есть этот пионерский лагерь Славутич? Ну вот, пионерский лагерь Славутич. И они звонят нам, что Славутич, там пионерский лагерь туда-сюда. Ми уточняємося і все. Так що... Гарна новина, яку я вам можу передати від Київської обласної державної адміністрації. До кінця року ви отримаєте повністю оновлений парк. Я не думаю, що це буде касатися Славутича, тому що значить, станція – це у нас все-таки як-никак не Чорнобиль, а Бровари. Да, мы бровары. И там гораздо больше бригад, и гораздо старее у них машины. Если чего, отказываться? До наступного осени у нас будет больше 100 новых машин. Будет и бровара, будет и вам. Мы будем очень дякуємо. Мы дуже чекаємо ці машини, для нас дуже важливо. І я впевнений, що кожен славутичанин, і Тетяна Івановна особливо, вам бо подякує. Бо я бачу, що вона вже згодна уступити бровирам. А начальник департаменту вирішила оглянути машину швидкої допомоги. Ну, то у нас і каталки, і качалки, і дефібрилятори, і відсоси,
и холодильники. То есть, ну, мы практически... Вот. Единственное, что... А лучше я не бачу, я? Кого-кого? Носилки. Вот они. Вот одни. Вот одні, вот шари. А жесткие вон под низом. А поки говорили про проблеми, надійшов виклик і швидка поїхала. А в фіналі персональне побажання для всіх славутичан. Я призиваю всіх прививатися. На сьогоднішній день, нам найближчими днями, сьогодні-завтра, ми отримуємо нову велику партію вакцини Covishield, індійську вакцину. Я особисто прививалася її, я перехворіла, але я і прививалася цією вакциною. Я призиваю всіх провакцинуватися. Це на сьогоднішній день єдиний шлях спасти всіх своїх рідних, близьких і самого себе від тяжкої хвороби, від тяжкого перебігу, від тяжких ускладнень. Другого методу і виходу немає. Вакцинація – це єдиний метод. Те, що я кажу, що найближчими днями прибуде вакцина, на сьогодні дорожня карта, яку розробило Міністерство по плану вакцинації, відкривається повністю, і ми хочемо на наступному тижні, там 28-30, провакцинувати велику кількість людей 65+. Так що я вас призиваю, всі, кому за 65, записуйтесь на вакцинацію у своїх сімейних лікарів через гарячу лінію, через дію, да, через додаток дію на вакцинацію, і за ці дні до свят ми зможемо зробити вам всім вакцинацію. А те, що стосується наступаючих свят, пасхальних свят, травневих свят, велике прохання. Лише ми саме можемо себе зберегти. І той, хто перехворів, лише він може передати, яка це важка хвороба. І лише молодість, яка в нас нічого не боїться, вона не розуміє, що вона дуже швидко проходить. І якщо ви не бережете себе, і чи маєте на увазі те, що ви не захворієте, ви повинні пам'ятати, що у вас є батьки, у вас є бабусі, дідусі, які хворіють, і ви можете принести цю хворобу в дім, і буде страждати ваша родина і ті, кого ви любите. Я дуже призиваю всіх, не чекайте локдауну, не чекайте червоної зони. Давайте побережемось хоча б травневі, всі травневі свята. І я думаю, піде на спад сама пандемія, і ми завершимо в травні цю волну і здихнемо повітрям в літо. А в фіналі приємна інформація, яка не має відносин до цього візиту. Славутицька міська лікарня пройшла акредитацію.